Під час президентських виборів до контактного центру системи безоплатної правової допомоги надійшло багато звернень від виборців, які не знайшли себе у списках виборців безпосередньо у день виборів і через те не змогли проголосувати. Для того, щоб не потрапити у таку ситуацію на виборах до Верховної Ради України, які відбудуться 21 липня 2019 року, рекомендуємо заздалегідь вжити наступних заходів. По-перше, перевірити себе у списку виборців у відділі ведення Державного реєстру виборців. Адресу відділу, а також режим його роботи можна знайти на сайті drv.gov.ua. На цьому ж сайті ви можете перевірити себе у списку Державному реєстру виборців безпосередньо, не виходячи з дому. У випадку, якщо ви знайшли якісь неточності у ваших прізвищі імені по батькові, або дані у Державному реєстрі виборців про вас взагалі відсутні, необхідно до 15 липня 2019 року подати заяву про внесення змін або про включення до Державного реєстру виборців. Також рекомендуємо після 10 липня 2019 року звернутися до вашої дільничної виборчої комісії і перевірити себе безпосередньо у списку виборців там. По-друге, якщо ви плануєте голосувати не за місцем реєстрації, вам необхідно до 15 липня 2019 року звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцезнаходженням дільниці, де ви плануєте голосувати, і подати заяву про тимчасову зміну місця голосування. З собою вам необхідно мати лише документ, що посвідчує особу. По-третє, якщо ви з медичних причин не маєте змоги проголосувати на виборчій дільниці і бажаєте проголосувати вдома за вашим місцем проживання, вам необхідно підготувати відповідну заяву, додати до неї документ медичний, що посвідчує вашу нездатність з'явитися до виборчої дільниці, і направити його поштою або передати через сусідів або родичів до дільничної виборчої комісії за місцем вашої реєстрації. Цей документ до дільничної виборчої комісії повинен надійти до 20-ї години 19 липня 2019 року.